Одним із найважливіших факторів подолання проблеми онкозахворюваності є профілактика та раннє виявлення хвороби, адже саме це убезпечує громадян та державу від суттєвих витрат на лікування, дозволяє вчасно запобігти недузі або вилікувати її на якомога ранніх стадіях та повернути людину до повноцінного життя. Саме про це йшлося на робочій нараді, учасниками якої були представники міської влади, спеціалісти-онкологи і керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги. Великою допомогою у ранній діагностиці онкопатології стало придбання сучасної апаратури для лікувальних закладів міста. Вводиться нова техніка, в тому числі і онкодиспансери та і комп'ютерний томограф. Введені, працюють дуже успішно 3 цифрових мамографа. От. Ми хочемо обсудить, и специалисты обменяются мнениями по вопросу выявления на ранних стадиях этих заболеваний, профилактика и санпросвет, работа в направлении о том, чтобы люди не занимались самолечением, о том, чтобы обращались к специалистам и уделяли внимание здоровому способу жизни и своему здоровью. На нараді медики зауважили, що рівень захворюваності населення у 2013 році був нижчим, ніж у попередньому. Але 407 хворих на 100 тисяч людей – показник невтішний. Лікарі підрахували, що найчастіше у криворіжців діагностують рак шкіри. На другому місці, як і раніше, стоїть рак молочної залози. Чоловіків нерідко на лікарняне ліжко кладе онкопатологія легенів та передміхурової залози. Всі лікарі міста і всі лікарі в світі не бояться слова «рак». На сьогоднішньому рівні лікувально-діагностичного аспекту це питання і вирішується. Ми боїмося пізніх стадій злоякісних новоутворень, коли лікування на цій стадії потребує значних матеріальних ресурсів, потребує значних морально-етичних проблем, як з боку пацієнта, з боку членів сім'ї цього пацієнта, а також лікарського складу. Рання діагностика раку дає шанс на ефективне лікування. Саме з цим меседжем лікарі звертаються до населення. Регулярне самообстеження і своєчасне звернення до сімейного лікаря у разі будь-якого підозрілого новоутворення дає людині шанс на довге і повноцінне життя. Що ж до діагностичних і лікувальних можливостей, то Кривий Ріг забезпечений ними достатньо.